Алло, мені нужна помощь. Коли хвороба приходить до нашого дому, нас охоплює відчай. Ми відчуваємо себе безсилими та покинутими. Та це не так. Ви повинні знати, що ми поруч. Усього на відстані одного дзвінка. Ми не залишимо вас наодинці з бідою та завжди прийдемо на допомогу. Соціальний проект «Допомога». Допоможемо здолати коронавірус вдома. Проект реалізується за підтримки благодійного фонду Володимира Скоробагача.